Вони першими прибувають на місце події, аби розповісти вам свіжі новини. Наші журналісти були на місці події. Понад один місяць рідні не могли знайти свого 32-річного родича. Як виявляється, чоловік на підпитку звалився в одну із цих вентиляційних шахт, де його згодом знайшли між 4-м та 5-м поверхом цієї будівлі. Саме журналісти працюють за будь-яких умов та ситуацій, аби глядач отримав вичерпну інформацію про головне. 21 листопада 2014 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про призупинення підписання угоди про асоціацію із ЄС, що викликало масу протестів в Україні. Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. А подекуди ризикують власним життям і здоров'ям, аби показати правду такою, яка вона є. Тільки за цей рік в Україні на журналістів скоїли 24 напади. Такі ситуації знайомі і М-студіо. Зокрема, у 2015-му під час репортажу біля магазину «Корзо». Ключі, як зуби, то точно, подруби ключі та лізе. Аби мінімізувати випадки перешкоджання роботі журналістів, про це необхідно говорити вголос, каже Ярослав Гулан. То якщо щось дуже резонансне, то я думаю, громадськість це дізнається і без повідомлення журналіста. Ну а зрештою, це особиста справа журналіста звертатися чи ні. Звичайно, насамперед треба звертатися, причому до правоохоронців, якщо там якесь перешкоджання. Якщо це не звертатися, якщо не піднімати проблему, то вона може призвести потім до негативних наслідків. Але й самі представники ЗМІ часто густо не дотримуються журналістської етики. На жаль, і для Закарпаття це теж актуально. Особливо під час висвітлення проблемної теми, під час конфлікту сторін. А в гонитві за рейтингами і взагалі вдаються до маніпуляцій. Останній випадок, який у нас такий доволі резонансний був, це у випадку, коли відбувалися антитерористичні навчання попередній раз, і журналісти одного з ресурсів скористувалися тим, що це сенсація, і замість того, щоб давати, що це навчання, дали, що це антитерористична операція. І насправді була доволі серйозна паніка, навіть мені знайомі дзвонили там з інших міст, що у вас відбувається і тому подібне. Ну, це небезпечно насправді, і я вважаю, що за таке би мали журналісти нести відповідальність. А подекуди і до плагіату. Якщо я бачу, що хтось використовує мої матеріали без гіперпосилань, без вказання авторства і так далі, то я просто, ну, якби завжди намагаюся спочатку просто вийти на якийсь нормальний рівень з редактором, чи можна скаржитися хостерам і так далі. Не завжди це дієво. Є в нас ресурси, які, в принципі, цим живуть, і оскільки вони офіційно не зареєстровані, вони сильно нічого не втратять. Ну, якби тут ще важливо річ та, що читач має бути критичний. Однак уміємо ми не тільки інформувати про важливе, а й дотепно жартувати. 1 квітня – брехня всесвітня. От і настав улюблений день всіх гумористів та веселунів. Сьогодні журналісти М-студіо традиційно розіграють і вас. А що вчора було? Ви не чули? Ні, я від вас чую перший раз. Пришенко сказав повноваження, підписав вчора офіційну заяву. Не вірю. Доки не почитаю пресу, не вірю. Напевно, вам хтось тут щось переліпує, бачу. Так, да, точно. Ага. Першим квітні. Та на власному досвіді відчути справжній екстрем. Насправді, в останні секунди перед польотом хочеться відмовитися, але я думаю, що вже пізно. Гора подобається 900 метрів над рівнем моря, ми знаходимося на самому вершечку і готуємось до польоту. Останні миті найхвилюючі. Ряда! Сьогодні колектив М-студіо вітає колег із професійним святом, а глядачам дякуємо за довіру. Залишайтеся з нами і надалі.